Зала Вінницького краєзнавчого на один день перетворилась на творчу майстерню. Тут вихованці Дашівського реабілітаційного центру займаються рукоділлям. З клаптиків старої тканини виготовляють декоративні прикраси. О, диві, як хорошо. Старшокласниця Ілона завзято допомагає молодшим, а ті старанно повторюють за дівчиною кожен рух. І хоч голка та ножиці підкорюються не одразу, очі маленьких майстринь світяться від захоплення. Це допомагає природі, тому що це все з використаних речей. І це можна застосувати, щоб було м'яко сидіти на стільці. Мені подобається, тому що може я колись попробую таке саме зробити. І мій котик буде там спати, собачка. Рукоділля в Дашівському навчально-реабілітаційному центрі в пошані. Завдяки йому у вихованців розвивають моторику рук, абстрактне мислення і піднімають дітям настрій. А ще навчають не засмічувати довкілля. Це і є наша основна мета як закладу – донести до дітей, що потрібно бережливо ставитися до своєї землі, до землі, на якій ти проживаєш. І от така робота ведеться, що вони розуміють, для чого це все проводиться. Корзини зі старих газет, фігурки з мішковини та зношених светрів. Культурі свідомого споживання вихованців Дашівського центру навчають ще з малку. Діти всі беруться, там стараються, працюють, там нам допомагають, менші класи до нас підходять. Ті вирізають, ті креслять, беруть, пробують, може когось не виходить, допомагають вчителі наші. Все, що змайстрували, зшили та намалювали діти, їхні вихователі вирішили показати на загал. Адже серед робіт є чимало цікавих, а ідей у подопічних ще більше. Зі шматка подертої тканини вони ладні зробити мало не витвір мистецтва. У дітей більше ентузіазму. Вони молоді, вони креативні, вони щось побачили, вони хочуть його внедрити. Це моя робота, я її виконую з великим задоволенням, і вони до мене з великим задоволенням біжать. Хендмейд-експозиція в краєзнавчому музеї буде впродовж місяця. Відвідувачі можуть підтримати маленьких майстрів, зробивши благодійний внесок. Гроші, що зберуть, витратять на придбання необхідних для рукоділля матеріалів. Марина Конопацька, Дмитро Гідулянов. Новини, телеканал «Віта».